завжди вдома чекають мої дівчата. Уявіть, ви учасник талант-шоу. На кону стоїть прямо все. Вирішується доля переможця. Напружений момент. Так а що, я пройшов у фінал? Ой, а в нас один член журі не прийшов, так що ні. Ні, ну звісно, співаєте ви непогано, так, але самі розумієте, що без журі, без судді діла не буде. Так що розходимось, колеги. Розходимось по ділам, по домам. Так. Ой. Це. Водичку забув. Ні, це дурня якась. На талант-шоу такого не буває, скажете ви, і будете праві. Це був би величезний скандал. Всі ЗМІ про це б написали, а Катя Осадча присвятила б цьому окрему програму. Іронічно, що такі ситуації стаються постійно. Щоправда, не на великих олігархічних каналах, а у сучасній, повністю деолігархізованій, смішно, правда, Україні. Тут талант-шоу, тобто конкурси на топ-посади в державі, відбуваються регулярно. І на кону не запис кліпу чи продюсування, а, наприклад, доля усієї антикорупційної прокуратури з усіма витікаючими. І тут члени журі не завжди доходять. Ну, або ганяють учасників по 10 кіл відбору, а потім так нікого й не призначають. Чому так? Ну, бо вони не від Кононен. Вибачте, ще не звикла, не від Єрмака. Не друзі, родичі чи сценаристи кварталу. Але стоп, все, годі спойлерів, про все по черзі. З 2016 року усіх топ-посадовців в Україні мають обирати на відкритих конкурсах. Таке законодавство ухвалила Рада попереднього скликання. І робилось це для того, аби на посади призначали не своїх друзів, кумів, сценаристів чи сусідок, а тих, хто дійсно на це заслуговує – професіоналів з репутацією. Так посаду, якщо дозволяє досвід і кваліфікація, можете отримати ви. Чи я? Це в теорії. На практиці ж ви виграєте конкурс, а вас просто не призначають і оголошують новий. Або ж ви проходите до певного етапу, а потім всім учасникам виставляють по 0 балів і знову оголошують повторний конкурс. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Звучить як щось далеке і не факт, що важливе. Правда? А якщо я скажу, що це орган, який відповідає, аби власники несли відповідальність за створення отаких от музеїв корупції? А якщо так? Справа рюкзаків Авакова, справа Романа Картата-Ковдра Насірова, справа Коломойського і Приватбанку, справа Роттердам плюс Рінат. Ви знаєте про ці справи, бо кожна з них просто вибухала в медійному просторі. Всіма ними і займалася чи займається антикорпрокуратура. Тобто вона курує всі розслідування, які проводить Національне антикорупційне бюро. Назар Холодницький – перший і поки єдиний в історії САП очільник. Свою каденцію достроково завершив більше року тому. І з того моменту САП безголове. Ну бо конкурс почався тоді ж і члени журі на один із фінальних етапів не прийшли. Ага. Ключова проблема в тому, що керівництво і влада хоче отримати контрольованого кандидата і контрольованого прокурора. Ви вже зрозуміли, керівник САП важливий. Він впливає на долю усіх розслідувань про корупцію суддів, депутатів, міністрів і, якщо доведеться, самого президента. Цю важливість розуміють і в Офісі президента. Зі старту конкурсу стало зрозуміло, що там не дуже зацікавлені, аби обрати на місце Холодницького когось незалежного і професійного. Ну або просто незалежного чи просто професійного. Бо все погано стало ще на етапі відбору тих, хто відбирає керівника САП. Відповідальна за це Верховна Рада намагалася проштовхнути і, врешті, проштовхнула людей із поліції і прокуратури, у яких повний нуль досвіду в антикорупційній політиці. А ще адвокатку, яка свого часу завалила тест на знання законодавства. Ну і ще парочку сумнівних.
Всі постанови люди, які захищають зараз корупціонерів, справи яких веде НАБУ і САП. Це люди, які самі не могли скласти тести і не можуть пояснити своє майно. Не можна голосувати цю постанову. Ми чудово бачимо, як зараз проросійські фракції зібралися докупи для того, щоб все ж таки взяти під контроль антикорупційні структури. Керувати цим шановним журі поставили Катерину Коваль, яка за Януковича разом із Андрієм Портновим, тим самим Андрієм Портновим, працювала над судовою реформою. Навіщо набрали ось це все? Раніше наші колеги зі схем з'ясували, що більшість делегованих парламентом, а по суті Союзом слуг із ОПЗЖ людей із комісії, так чи інакше по роботі перетинались із замом Єрмака в ОП Олегом Татаровим. Тим самим фігурантом антикорупційного скандалу з Укрбудом, Микитасем і квартирами, якого всіма правдами і неправдами рятували від слідства офіси і президента, і генпрокурора, але якому антикорупційні органи таки добряче полоскотали нерви, і якому ще й за щасливою випадковістю в офісі довірили займатися реформою правоохоронних органів. Ну, щоб наступного разу не приходили так раптово з підозрами детективи. Але, як і у всіх казкових історіях, у темної сторони, давайте називати її так, з'явилось більш світле альтер-его. Другу частину комісії сформували із профільних міжнародних антикорупційних юристів. Думаю, воля б влади, то не брали б їх, але на цьому наполягли наші міжнародні партнери. Тож хтось, хто таки незнайомий із Татаровим і навіть не написав жодної реформи із Портновим, у комісії таки з'явився. Конкурс протягом року в'яло тягнувся, але періодично там спалахували скандали. Як, наприклад, коли міжнародна частина комісії звинуватила політичну у тому, що вони під впливом Банкової і протягують потрібного кандидата. І от зовсім погано стало, коли із конкурсу вибили людину, на яку в ОП були основні ставки – нардепа від «Слуги народу» Андрія Костіна. Він не набрав необхідної кількості балів на етапі доброчесності. Чому? Ну, наприклад, бо антикорупційний прокурор має бути незалежним. А це ніяк не в'яжеться із мандатом від «Слуги народу», доведено генпрокуроркою від «Слуг». Ах так, подумала темна сторона комісії і на тому ж етапі вибила із конкурсу прокурора Олександра Божка. Відомим він став, коли вів справу щодо незаконного збагачення вже згаданого замголови АП Януковича Андрія Портнова. Божко вів справу Портнова, а Портнов Божку регулярно погрожував. «Я выебу тебя в твой тупой собачий рот». Конкурс Божко пройшов бездоганно, набрав велику кількість балів, та й запитань до нього в комісії не було. Можливо, якісь ще є зауваження, чи є питання, які залишилися без відповіді? Якщо немає, колеги, тоді переходимо до голосування. Прошу голосувати, колеги. За Койбіда, Бусов, Романюк, Гуджа, Драгокос, Навроцький. Проти Коваль, Соболь. Но на Цуцорія не голосувала. І Гуджа за. Рішення не прийнято. А потім Божку не вистачило одного голосу голови комісії, яка, якщо забули, працювала з Портновим, аби пройти далі. Під час співбесіди голова комісії наголосила для всіх інших членів, що я один із кандидатів, який надав найбільш обґрунтовані відповіді, найбільш обширні відповіді на всі поставлені питання у запитувальнику та надав найбільшу кількість підтверджуючих документів. Крім того, після закінчення співбесіди, коли я вийшов з кабінету, обговорення не було. Тобто не було ніяких зауважень до моєї персони. А ще дивний був момент, коли всі голосували, голова комісії перед тим, як проголосувати, подивились по сторонам, побачила, тобто, хто голосує, і після цього утрималася. Хоча якраз вона проголосувала, то я пройшов. На мою думку, відносно мене цей етап співбесіди був необ'єктивним. Схожа ситуація була із прокурором антикорупційної прокуратури Романом Симківим, який тоді ж пробувався на її керівника. Претензій до нього в комісії теж не було, але в результаті далі його не пропустили.
Божка і Симківа теж, до речі, об'єднує Татаров, але в протилежно іншому сенсі. Бо якщо і більшість членів комісії працювали з Татаровим, то Божко і Симків працювали проти Татарова. Він раніше був адвокатом Портнова, і поки підзахисний грозився Божку собачими ротами, захисник, за свідченнями прокурора, погрожував в'язницею за проведення цього розслідування. Дуже мило. Дуже. А Симків був у групі прокурорів САП, які оголошували Татарову підозру в Микитисево-Укрбудівській афері з квартирами. Ну і от схоже, що не співпали цінності тих, хто обирає, з цінностями тих, кого обирають. Не співпали. От тільки голова комісії про Татарова нічого не говорить. Про поліграф говорить, про об'єктивність говорить, про Татарова – ні. У нас, на жаль, результат поліграфу показав дуже складну ситуацію, коли ми маємо агентів іноземних спецслужб, коли ми маємо громадян, які подалися на конкурс, які мають подвійне громадянство, коли ми маємо людей, які визнають, що вони вживали наркотики 3 дні назад, тих громадян, які визнають, що вони беруть хабарі в біткоїнах, тих громадян, які подалися на конкурс, це можуть бути прокурори, співробітники НАБУ чи інші кандидати, які в результаті поліграфу на відео, от один із прокурорів останніх сказав, що Крим не наш. Це стосується якось Божка і Симківа, чи ні? Ні, Чи це загалом? ні, я взагалі кажу. Але знайшлись таки двоє на цьому конкурсі, які пильний погляд живого поліграфа таки пройшли. Це прокурор ГПУ Андрій Синюк і детектив НАБУ Олександр Клименко. Пройшли, але далі процес не пішов, бо політична частина комісії його знову заблокувала. Вгадаєте можливу причину? Ну вгадайте, ви ж вже здогадались, правда? Татаров. Знову Татаров. Клименко в НАБУ саме займався його справою. У Центрі протидії корупції переконані, тому його і не хочуть призначати керівником. За процедурою, той, хто набере найбільше балів, він буде керівником, а той, хто менше, його заступником. Да? В заступника повноважень нема, ключове керівник. А в рейтингу в найвищий Клименко, оцей який набушник, він взагалі їх не влаштовує. Зараз процес також зупинився просто. Зупинився, тому що його саботує частина комісії, контрольована владою, просто через те, що кандидати, які опинилися у фіналі, а їх фактично 2, вони не влаштовують Банкову. Як блокувався конкурс? Спочатку члени комісії намагалися змінити правила просто по ходу конкурсу. Навіть якщо жоден не пройде, значить у нас конкурс не відбудеться, оголосимо другий. Не можна змінювати правила під час гри. Це десь так само, як на співочому талант-шоу раптом зайти до гримерки і сказати: Так, ви там співати збирались, але концепція трохи помінялась, рот не знадобиться, так що розбиваємося по парам, репетируємо пасадобль. Пока. Ідея очікувано провалилася, бо ніхто не міняє правила посеред конкурсу. І тоді частина членів комісії, яких називали креатурами Офісу Президента, просто припинили ходити на засідання. Ага, от саме про це. І знаєте, як би божевільно не виглядав цей нехитрий план близьких до ОП людей, він працює. Бо що відбувається, поки голову САП ніхто не вибрав? Правильно, його обов'язки виконує Ірина Венедіктова. Екс-нардепка від «Слуг». Несе тяжкий антикорупційний хрест Венедіктова, м'яко кажучи, не зовсім відсторонено від політичних уподобань. Бо за час, по суті, контролю САП вона встигла врятувати від НАБУ, так, вже навіть інтриги ніякої не вийде, Олега Татарова, навколо якого вся ця історія чомусь і обертається. Врятувати свого колегу по фракції «Слугу народу» нардепа Халімона. І спробувала затягнути справу іншого колеги, вже не «Слуги», Олександра Юрченка. Його підозрюють в отриманні хабаря за правильні правки в екологічний законопроект. Тож ситуація, як не крути, виглядає дуже вигідною для провладної більшості. На засідання конкурсної комісії можна не ходити вічність, і тоді рулити процесом буде людина від «Слуг». І от якраз саме тоді, коли ми це пишемо, за кілька днів до ефіру комісія вперше за 3 місяці ніби зібралась результативно. Але переможця все ще немає. Пильнуємо. Так, тут була реклама, але я її скасував. Заради дечого іншої реклами, дуже неочікуваної, можете спробувати вгадати в коментарях, про що я. Це реклама штуки, яка у вас вже є.
яка вам інколи не подобається, часто вас дратує, від якої ви, може, і втомились, але це все одно штука, яка подарувала вам все найкраще, що у вас було, є і навіть буде. Це реклама вашого життя, котики. Та, я розумію, ми всі дуже сильно заїбались. Але все ж життя непогана штука, яка вартує того, щоб її триматись. Кінець кінцем, яка розумна йому альтернатива. Тож, це реклама Pfizer, AstraZeneca, Коронаваку, будь-якої іншої доступної в Україні вакцини від ковіду. Зробіть її. Я гадки не маю, якими аргументами, ще й коротко, переконати вакцинуватись тих людей, які, попри тисячі смертей, переповнені лікарні, дефіцит кисню, якусь вже чергову хвилю хвороби, досі цього не зробили. Я не можу добрати слів, тому що я не уявляю, що у вас в голові. Але мені здається важливим хоча б просто це сказати. Вакцинуйтесь. Вакцинуйтесь, доки не пізно. Можливо, саме оцього чергового, короткого вакцинуйтесь. Комусь на краплинку не вистачало, щоб прийняти правильне рішення. І тоді я вже не дарма скасував цей рекламний блок. Не дарма. Життя ще той конкурс, і виграти в ньому неможливо, але зробити все для виграшу варто. Я все сказав. Треба взагалі блог про це записати, але, боюсь, він перетвориться на суцільну лайку. Тому все. І, замовити в нас рекламу менш необхідних, ніж вакцинація речей, можна в телеграм-боті або в пошті, лінк під відео. Дивіться далі. Стоп. А ви, вибачте, хто такий? У вас є якісь нагороди? В минулому році отримав Греммі. Греммі? Це що таке? Це де таке дають? Це приз Американської музичної академії, весь світ знає. Американської? А наше Міністерство культури затвердило цю премію? Підтвердило її престижність? На сцені Кварталу ви хоч раз виступали? Також ні. Колеги, пропоную взяти оцю рижу виконавицю симпатичну. Вона на сцені Кварталу виступала. Двічі. А вам дякую. До нових зустрічей. Бюро економічної безпеки. БЕП. Що таке БЕП? Новостворений орган, який повинен замінити собою і податкову міліцію, і економічний відділ СБУ з їхньою карально-вимагальною функцією. Витіснити через запобігання економічних злочинів, а не через постійну боротьбу із наслідками. Коротше, на папері ідеальний новий орган. Але в нас навіть народні депутати в один голос виправдовують використання офшорів. Тож до створення незалежного економічного органу влада явно не була готова. Очолити БЕП не повинен був хтось випадковий. Тому і тут з конкурсом почались каруселі. Смішні, абсурдні, але передбачувані каруселі. Я подався на конкурс не за те, що моєю мрією було очолити БЕП. Справа в тому, що я не міг не податися. Це моя ідея, я дуже багато років вклався, щоб в цю реформу, щоб її реалізувати. І я розумів, що якщо Офіс Президента призначить політично контрольовану людину, а ще й з корупційним багажем, таким як Мельник, має Мельник, який був керівником податкової міліції, або працював в органах податкової міліції 16 років. Зрозуміло, що ця ідея Бюро економічної безпеки, вона буде дискредитована. Колишнього міністра фінансів і екс-секретаря РНБО Олександра Данилюка не допустили до конкурсу, бо у нього міжнародний диплом університету Індіани. Мовляв, наша Міносвіти, де зараз до слова міністром сидить Шкарлет, якого звинувачують у плагіаті наукової роботи, не затвердило той диплом. Хто дав вказівку вас усунути з конкурсу? Я не знаю. Єрмак і Зеленський. Не має значення для мене. Явно, що не нижче. Дивіться, хоч якийсь орган є, куди вони призначили людей, некомфортних собі. Хоч один приклад. Справа навіть дійшла до бійки з головою комісії Тимофієм Миловановим.
Іронічно, що билися Милованов з Данилюком, а переміг Вадим Мельник. Його почали називати переможцем ще посеред конкурсу. Яка несподіванка. Ну бо що, в Мельника не якась там Індіана за плечима, а цілих 12 років податкової міліції, від якої БЕП, правда, мав і позбавити країну, але хто там буде розбиратися? Ми намагались з'ясувати у голови комісії Тимофія Милованова, як так стало, що в конкурсі перемогла людина, яку називали переможцем заздалегідь. Але... Я ж не зобов'язаний з вами спілкуватися. Ви завжди до мене ставитесь передзято. Відповідати за Милованова – таке собі задоволення, але я спробую. За кілька місяців до того, як Мельник отримав свою посаду, податкова міліція, яку він очолював, активізувалась в обшуках комунальних підприємств Києва. Комунальних підприємств, які підпорядковані Кличку. І за скандали, навколо яких якраз він і відгрібав. Ні, ви що, ми не стверджуємо, що немає за що. Але ці облави дивовижним чином співпали із розпалом чергової серії конфлікту Офіс президента проти Віталія Кличка. Тож, схоже, хороший кадр, слухняний. Друзі, дуже дякуємо вам за вашу увагу, за те, що дивитесь. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться і також можете підтримати нас на Патреоні. А ще я дуже-дуже вдячна Чоткому Паці і Ярмаку за те, що допомагають привертати увагу до цієї складної, але дуже важливої теми. Також підпишіться, будь ласка, на Чоткі новини і прийдіть на концерт Ярмака у Львові коли? 20 листопада. І в фінал національного відбору на Євробачення пройшли і мають шанс представляти нашу країну на цьому престижному конкурсі гурт Go Away і Творч. Ні, ці не підходять. Дзвонив Андрій Борисович, ці не підходять. Треба інших, треба новий конкурс. Який Андрій Борисович? Як не підходять? Денчик, ти що? Нам не можна по контракту, не підходять. Ти не чуєш? Нам треба з цих вибрати. Ти не чуєш, хто дзвонив? Ну, раз треба Андрій, інше. Раз Андрій Борисович, то, звісно, то давайте. Ну, перекур тільки, бо що мені треба каву випити, мені ж стрес, нерви, кошмар якийсь. Що це таке? Складно уявити? Так, але конкурси на держслужбу відрізняються від Євробачення. Не такі яскраві, мало глядачів, мільйонна аудиторія не надсилає свої смски. А переможці – це не зірки, а держслужбовці, які звикли мовчки виконувати, а не відстоювати свої права. А органи, про які я далі розповідатиму, занадто важливі для олігархів нової, деолігархізованої країни, для того, аби пропускати туди перших ліпших, неперевірених на лояльність людей. НКРЕКП. Ми з командою за останній рік зробили чимало, щоб у вас ця абревіатура звучала не як випадковий набір літер, а одразу асоціювалася з енергетикою. Тож це енергетична тарифна комісія. Орган, від якого залежить вартість світла, тепла чи води у вашій квартирі. Орган, який може диктувати виробникам електроенергії максимальні ціни на послуги. Орган, який за великим рахунком і вирішує, скільки зароблять власники енергетичного ринку – олігархи. На відміну від історії про САП чи БЕП, тут конкурс реально провели. Прямо від початку і до кінця. Всі ходили, всі вибирали. У фінал конкурсу на посаду члена НКРЕКП пройшли Руслан Машляковський, який вже раніше там працював, і Костянтин Ущаповський, що раніше трудився на Енергоатомі і в Укренерго. Хтось із них і мав стати новим членом комісії. Мав, але не став, бо жодного Кабмін не призначив. Чому? Бо не захотів. Розглядалося це питання, і уряд, відповідно, вже прийняв рішення жодну кандидатуру не підтримати. Але потім в нас була ще нарада, де ми ще раз ставили це питання, і пан прем'єр-міністр обіцяв, що там він подивиться на щось. Прем'єр подумав і почав суперечку з Вітренком на Кабміні, коли той запропонував виконати закон і призначити когось із кандидатів. Стенограма засідання опинилась в розпорядженні журналістів «Нового времени». Кабмін це рішення розглядав, прийняв і повернув. Ми не підтримали жодного з кандидатів. Це на Кабміні вже було на розгляді. Я його повторно не винесу. Я, як розумію, закон не передбачає повернення. Кабмін вибирає з 2 кандидатів. Ми вибрали обох ні. Далі нехай комісія приймає рішення. Добре, я тоді ще проконсультуюся, але наскільки я розумію, це не зовсім відповідно до закону. Там комісія на те і є, що вона вибирає, а ми з 2 вибираємо одного. Кабмін на те і є, що комісія дала 2 кандидатів, які не проходять, не пройшли через Кабмін.
Кабмін також якийсь орган, який стоїть фільтром, так? Ми проголосували ні за одного і ні за другого. З іншого боку, це ж тільки Володимир Зеленський заявляв, що піде, якщо порушить закон. Прем'єр Денис Шмигаль подібного не обіцяв. Тож за такі дії жодної відповідальності і не поніс. Нового члена комісії так і не призначили. І тут треба сказати, що і не призначать. Пройшов вже рік із моменту конкурсу, бажання в уряду так і не з'явилося. А повторний тут законом не передбачений. Тож -1. А влітку історія повторилася. В НКРЕКП ще -1 і ще одне вакантне місце. Комісія відібрала знову 2 претендентів – Олександра Формагея з Державного Укргідроенерго і Олександра Косянчука. Звідси ж, з НКРЕКП. Кабмін що? Правильно, не обрав нікого. Ну, бо перший раз показав, не подобаються з якоїсь причини прем'єру кандидати, ніхто не затверджує кандидатів. Хоча, може, у Шмигаля є якісь об'єктивні причини, які можуть повністю виправдати, назвемо це, непередбачені законом дії. Поговорити з прем'єром доволі складно, з журналістами він зустрічається десь раз на рік. Але нам пощастило, зустріли Дениса Шмигаля на навчально-дискотечному вікенді «Слуг» у Трускавці. Це ми, щоб ви не ламали собі голову, чому в кадрі прем'єр на фоні п'янки. По НКРЕКП обидва рази не призначили, і перший раз на стенограмі там видно, що саме ви сказали, що я не збираюсь призначати цих людей. Чому? Якщо у вас є така стенограма, надайте, подивимося. Але і в першому, і в другому разі Кабмін визначався, голосував, були прийняті рішення, і ці рішення були втілені. Я розумію, чому вас не влаштували кандидати, всі 4? Я не приймаю рішень, я виносив це на Кабмін, Кабмін визначився, і ці рішення були прийняті колегіально, не мною. Що ж, стенограма каже одне, Шмигаль каже інше. Хтось має сказати, що це все означає. Цим хтось буду я. Тож, дивіться, зараз НКРЕКП в постійній конфронтації із компанією ДТЕК Ріната Ахметова. ДТЕК постійно щось вимагає в комісії. Комісія не поспішає це ДТЕКу давати. ДТЕК звинувачує комісію, а комісія звинувачує ДТЕК. Отже, олігарх би тільки зрадів, якби орган взагалі розвалився. Та що там? Через своїх депутатів-лобістів в Раді він і намагався зруйнувати орган через Конституційний суд. Ми про це розповідали взимку, ось лінк до речі. А тут же краще рішення. Просто не призначайте в НКРЕКП нових членів, поки всі не закінчаться. Ну і так, чисто освіжити пам'ять. Прем'єр Шмигаль до того, як податися в держслужбовці, був одним із топ-менеджерів ДТЕКу. А всі 4 кандидатів не були. Мабуть, в цьому і проблема. Але на ситуацію треба глянути ще і з іншого боку. А може всі призначення йдуть із таким скрипом? І ситуація не так у тих кандидатах, які подаються на конкурс, а у тих, хто призначає, затверджує і обирає? Може, вони просто дуже ретельно всіх перевіряють і тому все так довго і повільно? Ні, ось дивіться, рік конкурсів по суті не було, тому що діяв карантин, а на його час ввели спрощену процедуру, яка по суті означала, та не треба обирати, просто призначайте. І що? Раптово увімкнувся турборежим. За півроку напризначали 91 топ-посадовця. За півроку. Це третина всіх топ-посадовців в державі. А як тільки конкурси поновилися, знову все зупинилось. Повторний конкурс, повторний конкурс, повторний конкурс. Це ми на сайті комісії з питань вищого корпусу державної служби, яка більшість топ-чиновників і обирає. З 20 випадків, по яких було оголошено повторні конкурси, в половині причина – їх, звісно, обрали, але Кабмін чи міністр нікого з них не призначив. Але пояснити, чому ті, кого відбирають, не призначаються, ніхто не може. Профільний міністр Немчінов, відповідальний за конкурси, за місяць часу відповісти на наші питання не знайшов. А Денис Шмигаль просто вирішив не відповідати нічого по суті. Різні причини. Нема з кого обирати. Тому я вам і кажу, що кадровий голод.
Ага, значить, коли конкурси відміняють і Кабмін сам підбирає собі людей, то 91 людина знаходиться без проблем. А як тільки конкурси поновлюються, так одразу страшний кадровий голод. Голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко входить до конкурсної комісії з обрання топ-посадовців, переможців якої постійно незаконно відфутболює Кабмін. Він визнає, що найчастіше уряд просто ігнорує їхні рішення. Чому ви обираєте людей, а потім Кабмін їх не призначає по Це проблема. Це проблема. Ми з нею працюємо, багато боремось. Дивіться, у нас є така ситуація непроста. Вона полягає в тому, що ми не можемо дати Кабміну дискрецію призначати всіх, кого ми обираємо, автоматично. А ви не хочете відповідальність, якщо вони не призначають, і потім повторні конкурси навіть по два рази? Це, знаєте, відповідальність Кабміну вводити посадовим особам якусь адміністративну не хотілося б зайву, знаєте. Це теж надмірне регулювання. Ну, ми шукаємо з міжнародними експертами цю якусь оптимальну модель. Але є закон. За ним людей обирають на конкурсі. Є певний набір законних процедур, а їх просто не виконують. Не виконують систематично, без жодних пояснень. Схоже на те, що пояснення одне – пошук дуже контрольованих і дуже передбачуваних осіб з наближеного кола, які, в принципі, можуть і на конкурс не йти, а просто роками сидіти в кріслі керівника в статусі ВО. Є ще момент, про який мало хто задумується. Конкурси – це ж не лише про людей, це ще і про гроші. Організація і проведення коштує нам з вами нічогеньких сум. За останні 5 років на реформу державної служби і, зокрема, на конкурси було виділено 100 мільйонів євро. Їх спеціально під це надав нам ЄС. У 2021-му на конкурси ми витратимо ще кілька мільйонів. І з такою реалізацією це просто гроші в нікуди. Ну, бо члени комісії не прийшли, чи ручка 44 дні в Шмигаля не пише, нема чим підпис поставити, і постійне повторне оголошення конкурсів. Складається враження, що вся кадрова політика команди Зеленського будується виключно навколо парадигми «друзі», точніше керовані друзі, друзі друзів, люди, які знають друзів. Або «О, він шарить, як закон обійти, а давай його покличемо». Цю систему якраз і мали зламати конкурси, особливо на топ-посади, від яких залежить, по суті, доля країни. Але тих, хто шарить, як обійти закон, набралася в новій команді вже критична маса. Бо хтось же розповідає цій самій команді, як ламати через коліно всі ці конкурси. Рано чи пізно це скінчиться або грандіозним скандалом, або вже повним юридичним скасуванням конкурсів, які зараз проводяться лише на папері. Ні те, ні інше не в інтересах країни. Ну що, в мене на кінець був жарт про гру в кальмара, але він не смішний, я його пристрелив. Все, побачимось в наступному відео. До зустрічі. А з тими, хто додивився до кінця, я хочу поділитись кількома емоціями чи що. І вони, знову ж таки, пов'язані з вакцинацією. Рік тому, приблизно в цей самий час, хоча ні, було холодніше, взимку ми знімали великий репортаж про нестачу кисню, про дефіцит кисню в лікарнях. Але доки ми його змонтували, доки почали це все виписувати, ситуація нормалізувалась. Настала весна, потеплішало, і якось вся ця історія стала простішою. І тоді здавалося, що все, це кінець теми. І я не передам вам словами, з яким полегшенням я відмовився від цього матеріалу. Ну, типу, господи, яке щастя цього не робити, все нормально. Хто б тоді знав, що попри весну, літо, осінь, попри увесь той час, який суспільство, я зараз не про державу, могло б використати для власного захисту і для власної безпеки, це хер хто зробить. Я дійсно дуже хочу записати відео про це, але я дійсно не сумніваюся, що воно перетвориться просто у волання до Вибачайте, якщо це про вас, але що тут ще скажеш. Все, до зустрічі.